ток-шоу «Мир чи війна» і наша остання частина. Ми підбиваємо підсумки нашої палкової дискусії, тому що ми сьогодні згадували і про державу, про те, що вона отримає, і про проблеми фермерів, з якими вони стикаються зараз і з якими стикнуться, можливо, у майбутньому, і про проблеми власників землі, куди їм бігти, до кого звертатися, хто оцінить їхню землю. Пане Денисе, почнемо, напевно, з вас. Дякую, що запросили підбити підсумки. В контексті резюме. В контексті земельної реформи. А ви знаєте, багато речей сьогодні говорили політики, але політики є робота говорити, а люди дійсно те, що було включення, вони страждають подекуди, але в контексті цієї земельної реформи, який був підписаний президентом, у нас так історично склалося, що є одноосібники, є малі, є середні, є великі. І так чи інакше ми повинні поєднувати і враховувати інтереси всіх людей. Якщо ми згадаємо перший варіант закону про обіг земель, який презентував уряд Гончарка, це дійсно був мегаліберальний, який ставив на коліна всіх виробників і власників землі. Але вже альтернативний законопроект після акції протесту, які в тому числі організовувала Всеукраїнська аграрна рада, ми отримали компроміс. Компроміс, з яким можна працювати. Сказати, що це на 100% те, що прагне малий середній бізнес, ну, напевно, що ні. А сказати, що є над чим працювати, 100% є над чим працювати. Конкретні речі. Зараз в парламенті вже доходить розгляди правок. Я вже говорив про цей закон, законопроект 2194, 2195. Нам потрібно в другому читанні прийняти закон про фонд гарантування кредитів для фермерських господарств. Це всі ті сукупні речі, які потрібно робити. І ще дуже важливо, сьогодні говорили про тінь, яка перебуває в обробітку землі. Це 8 мільйонів гектарів землі, яких не сплачується жодного податку. І її потрібно виводити з тіні. І на порядку денному потрібно говорити ще про один важливий закон. 31-31-Д, який фактично вирівнює податок на гектар для всіх. Тоді країна буде багатша, люди в селах будуть відчувати, що є фінансова можливість, з чого працювати. І тоді буде менше цих дискусій, хто більше чого запропонує. Тому що не треба пропонувати, потрібно брати і робити. І це в їх руках, політиків, парламент. Мало часу. Пан Івченко, будь ласка. Закон, будь-який закон про ринок землі має відповідати на декілька ключових речей. Перша. От нас дивляться люди, а хто ж ці покупці будуть цієї землі? Чи зможе громадянин чи фермер все ж таки купувати землю? 500 гектарів по 40 тисяч – це 10 мільйонів мінімум має мати людина, щоб купити. Ну, напевно, при бідній країні, при тому, що мінімальні заробітні плати, при тому, що люди не можуть отримувати в банках належне фінансування, як це в Європі, і дешеві кредити, покупцями цієї землі наші українські люди і маленькі фермери точно не будуть. І друге питання – А що ми будемо робити в довгострокову перспективу? Правильно говорить, де аграрна стратегія? Чи будемо ми з одного гектара робити додану вартість, чи все ж таки ми будемо продавати латифундіям і вивозити сировину? Це дві основні моменти. Хто покупець і чи люди зможуть приймати участь в цьому ринку, а в цьому законі точно ні. І друге, чи не варто задуматись над тим, що саме віддавати пріоритети тим, хто буде створювати додану вартість, хто буде переробкою займатися, стратегічно органічним виробництвом, тепличним виробництвом, тваринництвом, все те, що буде залишати додану вартість в Україні. Оці дві речі – це два стовпи, на які має опиратися закон. Почула. А наш закон про спекуляцію і про те, як виселити людей з села і віддати всю землю латифунді. А потім ці латифунді, звичайно, продадуть чужеземцям нашу землю. Микола Скорик і Олексій Гончаренко. По черзі. Катерина, ви когда делали подводку к моей первой реплике в сегодняшней передаче, вы вспомнили о той засухе, которая была в Одесской области в прошлом году. Мы помним тот выпадок, да, с фермером. Я могу вам сказать, что фермерам никто не помог, тем хозяйствам, которые находятся на юге Одесской области, никто не помог, при том, что ситуация была признана чрезвычайной, Кабмин эту ситуацию полностью проигнорировал. Там обещали были гроши, в том числе и самоубийства среди фермеров, потому что они остались один на один с этой ситуацией. Точно такая же ситуация, вот если брать глобально этот закон, он оставляет людей один на один с проблемами, и абсолютно вот рассказывая там про доступные кредиты, про возможные компенсации и так далее, это все, к сожалению, на сегодняшний день хорошие намерения, которых нет. Тот закон, который принимается, который принят, я прошу прощения, уже и открывает рынок земли с 1 июля, он приведет к окончательному обнищанию сельского населения, он приведет к изменению структуры нашего государства, он не приведет к повышению, к активизации экономической жизни, к увеличению поступления налогов в государство и совершенно не даст никакого нового толчка для развития Украины как государства в целом. Да, почули, пан Гончаренко. Зрозуміло, що ми маємо багато проблем. Я категорично проти тієї латифундистської моделі, яку, на жаль, до сих пір є в цьому законі.
щоб щось сказати позитивне людям перед вихідними, що ми добилися? Всі разом, всі, хто протестували, всі, хто боролися проти цього, ми добилися відстрочки. Там є поки що розумне обмеження в 100 гектарів, і ми маємо 3 роки для того, щоб внести зміни і зробити обмеження. Зробити так, щоб цей закон призвів до появи міцного середнього класу на селі, щоб цей закон працював на людину, яка сьогодні в селі живе. Хто хоче виїхати, той вийде. Але хто хоче далі жити на землі і нормально при цьому жити і заробляти, ми маємо все створити саме для цих людей. І тоді ці люди прогодують нашу державу, а при потребі і захистять. Дякую. Коротко, пане Олексію. У нас дійсно зараз є конкурентний аграрний сектор. Ну як він возник? Він вже возник на факторі конкурентоспособності в виді оренди. То есть, если бы наши фермеры отвлекали свои ресурсы, вместо того, чтобы покупать технику, новые технологии, покупали бы землю, брали бы кредиты, то мы сейчас бы не имели этого конкурентного аграрного сектора. Поэтому сейчас многие фермерские хозяйства выигрывают за счет того, что они продуцируют более высокий уровень добавочной стоимости, выше, чем крупных аграрных компаний, которые занимаются монокультурами, и они могут выиграть конкурентную борьбу за право пользования землей. Когда откроется рынок, тем более, когда допустят больших игроков, конкуренция будет уже идти за счет того, кто привлекает более дешевые ресурсы и кто имеет доступ к кредитным ресурсам. Да. И тут выиграют как раз крупные аграрные корпорации, которые полностью вытеснят фермеров. Почула, пане Микола. Дякую. Два заключних слова. Да, я просто хочу згадати про тих людей, яких ми сьогодні, в принципі, не згадали. Це ми обговорюємо їхню власність, а про них не згадали. Це про пайовиків, яких в країні дуже багато. Це 6 чи 7 мільйонів людей, з яких середній вік біля 70 років. І це не моя земля. Не ваша, Олексій, не Катерина, не Нестора Івановича, не Вадима Євгеновича. І приблизно 5-10% кожного року втрачає цю землю внаслідок того, що вони не можуть її нормально, кваліфіковано продати. Дорогше, в тому числі. Ми повинні розуміти, що цей закон не міг бути таким, який задовольнить всіх, тому що тут були протилежні інтереси. Без голосних фраз. Ті, хто обробляють землю, хочуть купити дешевше. Ті, хто її мають у власності, і я прошу про це пам'ятати, що це не фермери все-таки, і про них ми теж повинні пам'ятати, що вони хочуть продати дорогше. Основне, що зберіг цей закон, і це важлива річ, він зберіг конкуренцію, то, що ви, Олексій, говорите, і це основна річ, яка рухала, і, в принципі, і буде рухати сільське господарство. Дякую. Я дякую, шановні гості. Ключове слово, пані Катерина, дорожче. І щоб з аграрними корпораціями конкурували фермери, держава має надати їм дешеві гроші, і держава може їм дати мільярди, якщо буде хотіти, і якщо не буде корумпована скандалі. Шановні, я впевнена, що ми з вами зустрінемося в цій студії 1 липня, коли запрацює ринок землі, і я вас запрошую. І ще, у перерві ви пообіцяли, що ми допоможемо людям з Закарпаття. Люди приїдуть на засідання комітету відправити депутатські запити. Цю ситуацію ми будемо тримати на контролі і в новинах показувати. І запитаємо кожного з вас на наступних програмах. Дякуємо всім, хто був разом з нами. Це «Мир чи війна». Побачимось наступної п'ятниці, 21:30. Прямий ефір НТН. Залишайтесь.